Бабка каже, баба Оля приїхала. Баба скажіть. Ну. Ось баба не з Куритник, баба приїхала із Любачева. Любачева, там записано є. Угу. Але то не дітей повіє. А тож родиці оповідали вам? Так. Де бабця, запитай, чи родиці оповідали о тим, де бабця, дядек мешкали? Що баба мовила? Тож бабця оповідала вам, мовила? Що тобі баба розказувала про те, що ви скоростували сюди? В Польщі. Де жили? Ну, наприклад, в Україні. Скільки туди прийшли? Як вони ще їхали, що давали... На родину подавали дві сіри, щоб забрати ступці чи меблі, чи одяг. Що видала? Фіра. Фіра. Що не їхала? Фіра. Ось тільки що їхала. Коні. Фіра. Ось що не їхала по дорозі. Тереза, вона повіє по-німецьку. Я так чую, що там фіра, що я так чую, що я так чую, що я так чую, що я Валера.